питаю. «Що взяти з собою до санаторію?» – запитала бабуся. Саме так народилася тема цього випуску – гаджети для відпустки. Хто не любить знімати красиві краєвиди і себе? Все більше і більше людей залишають удома звичайні камери і беруть із собою лише смартфон. Смартфон – це мобільний телефон із функціональністю кишенькового персонального комп'ютера. Найбільш популярний аксесуар для фото – це селфі-стік або палець для селфі. Селфі-стік виглядає як зібрана вудка з прогумованою ручкою з одного боку і кріпленням для телефону з іншого, яке крутиться на всі боки. Це дозволяє отримати фото з будь-яких ракурсів. Цей пристрій під'єднується до телефону через Bluetooth, встановлений всередині ручки. Не забудьте і навушники. Вони не займають багато місця, зате і в дорозі, і на відпочинку у вас з собою улюблена музика та аудіокниги. А от любителям читати раджу взяти Reader. Reader – електронна книга. Це спеціальний планшет, призначений для читання книг різних форматів чи прослуховування звукових файлів. Плюси електронної книги – контрастність екрану на сонці, час роботи, компактність і легкість. Ось сюди можна завантажити цілу бібліотеку. Останній на сьогодні, але важливий пункт – це зарядка усіх пристроїв, які поїдуть разом з вами у відпустку. Звичайний пауербанк, незамінний у далеких мандрах. Пауербанк – це портативна батарея, за допомогою якої можна заряджати будь-який мобільний пристрій, коли завгодно і де завгодно. Приємного вам відпочинку і гарних спогадів про нього. До зустрічі в ефірі!